«Оскар у чорному». Такого засилля однотонних костюмів і суконь театр Долбі ще не бачив. Стиль «Total Black» обрали більшість акторів і гостей церемонії. У чорному платі на червоній доріжці з'явилася навіть головна Барбі Марго Роббі. Увагу на монохромне вбрання зірок Голлівуду звернули українські оглядачі. У чорному кольорі відразу побачили глибокий символізм. Оскар наздогнала велика війна. Цього року головний фільм про створення атомної бомби, головний документальний фільм про знищення українського міста, головний іноземний фільм про концтабір Аушвіц. Навіть у героя головного анімаційного фільму за сюжетом мати гине під час Другої світової війни. Велика війна висить у повітрі, і це розуміють навіть у Голлівуді, хоча й бояться у цьому зізнатися самі собі. Очікувано переможцем у номінації «Найкращий фільм» став «Опенгеймер». Це біографічна стрічка про американського фізика-теоретика і батька атомної бомби Роберта Опенгеймера. Кінокартина зібрала найбільше статуеток – 7. Зокрема, за найкращу музику до фільму, операторську роботу і монтаж. Творець драми Крістофер Нолан отримав нагороду як найкращий режисер. А ірландського актора Кіліана Мерфі, який зіграв Роберта Опенгеймера, відзначили за найкращу чоловічу роль. Для обох це перший. Оскар. Я дуже гордий ірландець, який стоїть сьогодні на цій сцені. Ми зняли фільм про людину, яка створила атомну бомбу. І добре це чи погано, але ми всі живемо у світі опенгеймера. Тож я би дуже хотів присвятити цей фільм миротворцям звідусіль. Заклики до миру звучали і від творців драми «Зона інтересу», яку визнали найкращим міжнародним фільмом. Стрічка, заснована на романі британського письменника Мартіна Еміса, розповідає про ідеальне життя сім'ї коменданта Аушвіцу, де й відбувалися зйомки. Розкішний будинок німецького службовця розташований просто за колючим дротом концтабору, звідки щодня долинають крики в'язнів і шум печей для спалювання. Режисер фільму – британець єврейського походження Джонатан Глейзер. Наш фільм показує, до чого призводить дегуманізація в її найгірших проявах. Вона сформувала все наше минуле і сьогодення. Зараз ми стоїмо тут як люди, які не хочуть, щоб наше єврейське походження і Голокост були перекреслені окупацією, яка принесла конфлікт стільком невинним людям. Чи то жертвам 7 жовтня в Ізраїлі, чи то нападу на Газу, який досі триває. Утім, найгостріше, без сумніву, відчути війну Голлівуд змусив документальний фільм «20 днів у Маріуполі» українського режисера Мстислава Чернова. Стрічка принесла Україні перший в історії Оскар. Торік на цю ж статуетку претендувала українська картина «Будинок зі скалок» про вихованців дитбудинку з Лисичанська. Однак її випередив Навальний. Цьогоріч на сцені знову закрутили фрагмент промови покійного Олексія Навального із фільму. Це обурило українських глядачів, адже на словах організатори премії відгороджуються від політики і торік не дозволили виступити президенту України перед початком церемонії. Проте цього разу Україна на Оскарі таки звучала голосом Мстислава Чернова. Зараз, на жаль, Україна і тема підтримки України стала розмінною монетою для багатьох політиків у світі. Сподіваюся, що своїм фільмом я нагадаю усім – це гуманітарна катастрофа. Це не політичне питання, а гуманітарна надзвичайна ситуація. Це питання підтримки мирних жителів, на яких нападають і яких вбивають. У соцмережах українці порівняли наряди знімальної команди фільму «20 днів у Маріуполі» та команди Олексія Навального під час нагородження. Мовляв, останні використали Оскар для піару, тоді як українські журналісти говорили про Україну навіть своїм стриманим і стильним зовнішнім виглядом. Чорний костюм Мстиславу Чернову пошив український бренд за індивідуальними мірками. А на внутрішню підкладку піджака нанесли жовтий напис «Свобода». Чорно-воєнну тематику Оскара розбавив музичний номер Райана Гослінга у блискучо-рожевому костюмі. Американський актор заспівав пісню «Я просто Кен», яку виконував його герой у фільмі «Барбі». Іронічний виступ став пародією на легендарну постановку Мерлін Монро зі стрічки «В джазі тільки дівчата». Стрічка «Барбі», яка стала чи не найпопулярнішим фільмом минулого року, здобула перемогу лише в одній категорії – найкраща пісня до фільму. Це композиція Білі Айліш та Фінеас О'Коннелл «What was I made for?». Something I'm made for.
Найбільшою інтригою «Оскара» залишалося ім'я найкращої акторки. Цього року за звання змагалися найталановитіші актриси сьогодення – Анет Беннінг, Кері Маліган, Емма Стоун, Лілі Гладстон і Сандра Гюлер. Переможницею у номінації стала американська зірка Емма Стоун за головну роль у фільмі «Бідолашні створіння». На екрані Стоун втілила Беллу Бакстер – вікторіанську жінку, яку після самогубства повертає до життя дивакуватий і божевільний вчений, пересаджуючи їй мозок немовляти. Чого я навчилася, граючи Беллу Бакстер? Вона дуже-дуже важливий для мене персонаж. Це була можливість зіграти людину, яка починає з нуля, але в повній метафоричності, що не може відбутися в реальному житті. Людину, яка вчить мову і стрімко набуває нових навичок щодня, яка сповнена радості і цікавості, а також справжньої любові не тільки до хорошого, але й до труднощів у житті. Це був дивовижний урок, який я взяла з собою і спробувала прожити в її тілі кожен день. «Бідолашні створіння» також здобув відзнаки за найкращий грим, найкращі костюми та найкращу роботу художника-постановника. Натомість для Емми Стоун золота статуетка стала другою в колекції після «Оскара» за головну роль у мюзиклі «La La Land». Христина Катерина, «П'ятий канал». Це не кадри з кіно, це реальність України, яка відбувається щодня. Військовий кореспондент, автор стрічки «20 днів у Маріуполі» Мстислав Зернов зі сцени найпрестижнішої кінопремії «Оскар» зізнався, що волів би ніколи не знімати цей фільм. Жорстокі, але правдиві кадри злочинів Російської Федерації в українському місті ще раз побачив увесь світ. Про шлях команди, яка здобула «Оскар», і стрічку, яка вже вписана в історію. Ганна Рибалка. «Оскар» у руках українців, світлину з престижною статуеткою показала у Фейсбуці журналістка Василіса Степаненко. Вона та інші члени команди у ніч проти понеділка уперше в історії українського кіно вибороли найпрестижнішу нагороду. Я хотів би ніколи не зняти цього фільму. Я хотів би обміняти цю нагороду на те, щоб Росія ніколи не напала на Україну, ніколи не окупувала наші міста, не вбила десятки тисяч моїх співвітчизників-українців. Фільм «20 днів у Маріуполі» – ляпа справди російській пропаганді. Він показує страшні злочини російських нелюдів у лютому-березні 2022-го. They start with silence. Лично видим визуально. Танки зайшли з надписью «Z». Перед феєричною перемогою стрічки була низка престижних визнань. У лютому вона здобула британський аналог «Оскара» – премію «Бафта». Картина тріумфувала в номінації «Найкращий документальний фільм». «20 днів у Маріуполі» – про перші дні російського вторгнення до міста, яке невдовзі опиниться в оточенні. Історичні кадри, попри загрозу загибелі чи полон, відзняли журналісти Мстислав Чернов, Євген Малолєтка та Василіса Степаненко, які приїхали в місто за годину до початку повномасштабного вторгнення Росії. Очевидно, що всі журналісти були ціллю. Про нас просто писали в усіх офіційних російських інформаційних ресурсах, що ми – терористи. Ось наші імена. Унікальність історії Маріуполя в тому, що це була перша історія про те, що таке російське вторгнення в Україну. Що це не якась спеціальна операція, не якісь точкові удари по інфраструктурі чи військових. Що це знищення людей, знищення міст. І це був шок для усього світу. Вони були першими, хто зняв відео пологового будинку, який розбомбили росіяни. Згодом ця будівля стане об'єктом російської пропаганди. Журналісти залишили Маріуполь 15 березня через гуманітарний коридор. Відзняте відео і фото дивом вдалося вивести. Згодом вони об'єднають матеріали в документальний фільм і покажуть на весь світ. Історія Маріуполя – це символ всього, що сталося. Символ боротьби, символ віри. Дякую вам за те, що ви надали нам право голосу. І давайте просто продовжувати боротися. Кіно здобуло нагороди на світових преміях Sundance, Cinema for Peace, виграло премію гільдії режисерів Америки та інших. Лише за січень 2024 року фільм з'явився у 40 номінаціях та отримав понад 20 нагород. If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror.
Торік документальні кадри окупації Маріуполя показали в українських кінотеатрах. «Стрічка 20 днів у Маріуполі» стала найкасовішим документальним фільмом вітчизняного прокату. Лише за перший вікенд фільм зібрав понад півмільйона гривень. Тепер правда про тероризм Росії пролунала на весь світ. У мережі відомі українці висловлюють подяку журналістам. Дякую вам, Мстислава Чернов, Євгене Малолєтка, Василиса Степаненко, за те, що розповіли всьому світові правду. Ми заплатили страшну ціну за цю нагороду. Однак сьогодні кожен і кожна в Україні пишаються вами. Велика інформаційна перемога. Вітаю нас усіх. Вітаю всю команду «20 днів у Маріуполі» з цією історичною подією. Український актор театру, народний артист України Євген Нищук нагадав, що напередодні оскароносна команда стала лауреатами національної премії імені Тараса Шевченка. А дружина вбитого журналіста Георгія Гонгадзе пригадала, що автори фільму є володарями і премії Гонгадзе. Без перебільшення, історичний момент, коли зі сцени головної кінопремії світу українці голосно заявили: Росія – країна-терористка. Найстрашніший документальний сюжет пережила кров'ю і сльозами вся 42-мільйонна нація. Страшно уявити, скільки тисяч людей його не пережили, бо загинули. Дорогі мої френди, ті, які чомусь обурюються фактом здобуття Оскара Україною, та які кажуть, краще би зброю, ніж того Оскара. Інформаційна зброя України вночі спрацювала на увесь світ. І зараз країні-агресорці відповісти нічим. У березні 22-го Євген Малолєтка та Мстислав Чернов були єдиною командою міжнародних журналістів, які працювали в Маріуполі. Два роки по тому зі сцени премії Оскар Мстислав сказав, що волів би ніколи не знімати цей фільм. А в одному з інтерв'ю нагадав: це не кадри з кіно, це щоденна реальність українців. Кожен раз, коли я виходжу на сцену і представляю фільм, чи відповідаю на питання публіки, я завжди кажу, от бачите, він називається «20 днів в Маріуполі», але це не 20 днів, це кожен день в Україні такий самий. Що тут є преса, знімайте. This is painful to watch. Ганна Рибалка, 5 канал.